Жахлива знахідка чекала на оперативників Костопільського райвідділу міліції. До них із заявою про зникнення 71-річної Антоніни звернулися її родичі. Правоохоронці кинулися на пошуки пенсіонерки і в першу чергу вирішили зазирнути на місцеве кладовище, куди зникла, постійно навідувалася на могилу чоловіка, якого поховали 3 роки тому. До Костопільського райвідділу міліції звернулися брат з сестрою, які повідомили, що 26 лютого пішла з дому їхня матір і місце перебування її наразі невідомо. Вони звернулися за допомогою до правоохоронців і почали спільні пошуки зниклої. У будинку, де жила жінка, було знайдено присмертну записку, якій вона просила родичів пробачити їй і повідомляла, що хоче піти з життя. Почали обзвонювати знайомих, рідних, які знали зниклу, і згодом її тіло було знайдено на місцевому кладовищі. Було з'ясовано, що жінка повісилася на одному з пам'ятників своїх рідних. Під час з'ясування всіх обставин по справі слідчим Костопільського РВ було відмовлено у порушенні кримінальної справи у зв'язку з відсутністю складу злочину.